А працівники Державтоінспекції б'ють на сполох. Кількість аварій на вінницьких дорогах стрімко росте. Лише з початку року 26 загиблих. Правилами дорожнього руху нехтують як водії, так і пішоходи. Претензії у керівництва інспекції і до своїх підлеглих про це на прес-конференції відверто розповів начальник управління Павло Солоненко. Його слухали Олена Гук та Олег Літвінцев. Відверто, чесно і без виправдань проаналізував роботу управління Державтоінспекції за три останні місяці його начальник Павло Солоненко. Каже, проблем по вуха. Суттєво збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, на третину з постраждалими і вдвічі із загиблими. Водії за кермо сідають на підпитку. Тільки цього року таких зловили понад півсотні. Нехтують правилами дорожнього руху і пішоходи. Аби привчити людей до правил, даївці ходять по школах, читають лекції дітям та час від часу порушники запрошують в агітаційний автобус, де крутять кадри з ДТП. На сьогоднішній день ми взагалі звертаємо увагу тільки на грубі порушення правил дорожнього руху, які спричиняють дорожньо-транспортних пригод. За незначні порушення правил дорожнього руху я працівникам забороняю складати протоколи. В такому випадку проводити лекцію, бесіду, якщо водій не розуміє, навіть запрошувати до мене особисто, щоб я спілкувався. Я вважаю, що такий більший ефект буде. Проблем вистачає із особовим складом управління ДАІ, зізнається Павло Солоненко. Наразі триває боротьба за культуру поведінки даївців. Щодня перед початком роботи їм нагадують основи етичного спілкування та законодавство. Знімають їхню роботу на посту скритою відеокамерою, потім обговорюють. За порушення дисципліни 35 співробітників цього року притягнуто до відповідальності, а 12 звільнено. Тож працювати є над чим, каже Павло Солоненко і малює портрет взірцевого даївця. Працівник ДАІ начищений, наглажений, стоїть на дорозі, зупиняє автомобіль, і він вже не говорить документи ваші, а він: доброго дня, приємної вам дороги, скажіть, будь ласка, вибачте, будь ласка. У планах ДАІ поповнити лави та омолодити колектив. До підбору працівників ставитимуться прискіпливо. На роботу запрошуватимуться на конкурсній основі. Серед вимог – чесність, порядність та повна віддача. Щоправда, велику заробітну плату не обіцяють. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».